попросив сигарету і вдарив по голові трубою. На Одещині рецидивіст напав на перехожого. Інцидент трапився в Приморському районі. Підозрюваний підійшов до 36-річного чоловіка та попросив цигарку, а потім несподівано вдарив його по голові металевою трубою. У постраждалого зловмисник поцупив телефон і гроші. Через кілька годин нападника затримали. Це 24-річний раніше судимий уродженець Балти. Мобільний власнику повернули, а от гроші крадій встиг витратити. Про порушнику повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбачено статтею 107 Кримінального кодексу України, тобто розбій. Вживаються заходи щодо обрання затриманого запобіжного заходу у виході тримання під вартою.